Подаруй дитині вишиванку. Мета цієї благодійної акції – створити настрій людям, які тікали світ за очі від війни. Детальніше про ініціативу «До дня вишиванки» у студії «Відкритого» розкаже координаторка Центру гуманітарної допомоги для жінок та дітей-переселенців у Дніпрі Анна Браткова. Вітаю, Анно. Добрий день. Розкажіть детальніше про благодійну акцію «Подаруй дитині вишиванку». Ми працюємо вже 80-й день і кожного дня бачимо велику кількість родин, жінок, дітей, які приходять для нас з метою отримати допомогу. Різну. Ми бачимо, що люди хочуть, і це нормальні речі, щось красиве, щось на пам'ять. Навіть кажуть, а можна щось на пам'ять про Дніпро, бо 100% це зараз наш дім. І ми вирішили зробити таку акцію і звертаємось до всіх дніпрян, тому що розуміємо, що 100% в кожному другому, третьому родинному будинку є вишиванка, з якою, наприклад, виросли дітки. А може, яка вже собі, знаєте, відпрацювала свою якусь долю в цій родині. Але це такі речі, які треба дарувати, які не можна вибросити, які, ну я не знаю, напевно, що рідше продають. А якщо цей оберіг перейде в іншу родину і буде, може оберігати, може просто дарувати якийсь настрій українській дитині, українській мамі, я думаю, що це буде така дуже класна спільна українська історія. Тому ми запропонували всім дніпрянам, які мають вдома вишиванку, принести їх до нас. Ми їх відпрасуємо, ми їх зробимо дуже красивими, ще красивішими, ніж вони були. Зробимо таку виставку, але це буде виставка, з якою можна собі вибрати вишиваночку, коли прийдуть до нас в цей день, вбрати її і мати святковий настрій в цей день. Тож, дніпряни, якщо ви маєте вдома вишиванку, не забудьте принести її на Філософську 23 на цьому тижні. Ми працюємо з 10 години ранку до 16:30. Приносьте, залишайте, і потім ви побачите, як українці і україночки вдягли їх і відчули себе ще більше забезпеченими сьогодні цим настроєм і цією безпекою. Заплановані ще якісь заходи для переселенців саме у День вишиванки? Ну, звичайно, ми ж в будинку мистецтв. Це гостинний дім, який нас прийняв і всі дні з нами поруч на всіх процесах. Люди сьогодні переформатувались, роблять ту роботу, яку не робили раніше. І, звичайно, що до Дня вишиванки будинок мистецтв готує родзинки. Я не буду відкривати всі карти, але 100% хочу сказати про те, що буде виставка аутентичних вишиванок, які можна буде приміряти, зробити фотографію, з нами будуть фотографи, можна буде поспілкуватися з майстринами та майстрами і зрозуміти для себе, чому вишивають саме такі візерунки, не такі, які характерні для різних регіонів. Це буде просто красиво. Якщо ти не хочеш приміряти, то можеш просто подивитись і поринути в цю атмосферу свята. На які ще свята чекати найближчим часом? Звичайно, що День захисту дітей. Ми захищаємо їх і будемо захищати, особливо зараз. Це дуже важкий час для нашої країни. Ми будемо влаштовувати свято. Я думаю, що ми в цей день не будемо працювати як центр видачі гуманітарної допомоги. Ми будемо в цей день працювати для дітей. Ми будемо розмежувати активності по часу, щоб не було великого скупчення людей. Ми будемо пропонувати різне. Ми будемо працювати з різними сервісами, які торкаються дитячих проблем. Тому що День захисту дітей – це не тільки про цукерки. День захисту дітей – це про тих дітей, яким необхідна допомога. Це про тих дітей, яких необхідно побачити, і про послуги, про захист саме для дітей, які мають надавати держава, організації і дорослі люди. Я знаю, що з початку війни Росії проти України ви надаєте гуманітарну допомогу жінкам та дітям-переселенцям. Як змінились потреби людей з лютого і по сьогодні? Ви знаєте, потреби незмінні. Потреби оперативного штабу завжди однакові. Люди потребують продуктів харчування. Дуже бракує на сьогодні засобів особистої гігієни, тому що, по-перше, вони потрібні, а по-друге, вони достатньо дорого коштують, будемо відверті. І це не першочергові витрати, які родина собі планує, але без цього часом неможливо навіть жити. Звичайно, це постільна білизна, це рушники, це спідня білизна для жінок та дітей, це шкарпетки, це якісь футболки, і це те, що потрібно постійно. І ми це постійно шукаємо. Ну і така оперативна потреба, про яку я просто кричу кожного дня, знаєте що, це книжки українською. Ви знаєте, ми бачимо, що дуже велика кількість людей хоче допомогти речами, які в них вдома є.
Ми розуміємо, що більшість з цих людей хоче щось дуже хороше і дійсно може поділитися тільки цим. Ми зараз просимо цього не робити. По-перше, тому що їх досталь, їх багато. Речей в місті Дніпрі вже із гуманітарних вантажів і місцеві принесли, їх дуже багато. Тож ми їх зараз не потребуємо і ми просимо їх не приносити. А якщо вже приносити, то, будь ласка, нехай вони будуть дуже чисті. Нехай вони будуть попрасовані, нехай вони будуть такі, щоб ви самостійно хотіли їх вдягти, а не ті, що у вас десь завалялися, ви просто не знаєте, куди їх подіти. Дякую вам за ваші відповіді. А я нагадую, гостею студії новин відкритого була координаторка Центру гуманітарної допомоги для жінок та дітей переселенців у Дніпрі Анна Браткова. Говорили про благодійну акцію «Подаруй дитині вишиванку» та як до неї долучитися.